хочеш громадянство, знай мову. У Івано-Франківську створять комісію, яка перевірятиме іноземців на рівень володіння українською мовою. Таке рішення ухвалив виконком. Група складатиметься з 5 фахівців, зокрема чиновників Департаменту освіти та педагогів. Щоб стати повноцінним громадянином України, треба буде пройти їхні завдання. За попереднім задумом, це будуть тести. Посадовці пояснюють, нерідко до них звертаються люди, які для підтвердження знань приносять лише довідки. Освітяни вважають, що цього замало. Час від часу і від міграційної служби до нас приходять люди, які претендують на громадянство. І просто переді мною з'являється довідка про те, що людина там знає мову. І я почав з'ясовувати. Це нібито усне розпорядження одного з попередніх керівників. Ініціативу створення комісії в мерії підтримали. Мовляв, в Естонії знання мови у іноземців перевіряють не те, що на місцевому, а на державному рівні. У нас просто 4 тисячі іноземців зараз уже зареєстрованих офіційно, тому це таке питання. Сьогодні воно здається неважливе, завтра воно буде мега важливе. Хто очолить новостворену мовну комісію та коли вона запрацює, наразі невідомо. Ілларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.